В першу чергу хочу звернутися до аналітики чи аналізу видання «Політико». Вони кажуть, що часу майже не лишилося і ставлять таке, напевно, поки що риторичне питання, чи готова Європа відбити атаку Росії без підтримки Сполучених Штатів Америки. Ну і у своїх матеріалах вони розглядають кілька різних сценаріїв, але всі вони, знаєте, виглядають більше такими казковими і які не можуть бути реалізовані. Ну, до прикладу, 2027 рік, це вони так прогнозують, Трамп перебуває на третьому році свого другого президентства, Україна все ще воює, але західна допомога вичерпується, а лінія фронту заморожена на місяці. На іншому кінці світу протистояння з Тайванем між Пекіном і Вашингтоном загострюється. Ну, і саме тоді президент Росії Володимир Путін вирішує завдати удар. От, власне, ось такі казки, які зараз ширяться країнами Європи. Яка їх мета і чи дійсно європейці готові зараз зануритись в такий страх і паніку і жити в тому, що дійсно Росія нападе? Росія вмонтувала у стратегію своєї війни інформаційно-психологічні операції і досить ефективно використовує особливо психологію ліберальної західної преси, яка підгодовується вкидами з боку Кремля щодо можливих планів продовжувати Росію в наступному воювати із НАТО. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб показати, що Росія залишається сильною, ядерною воєнною державою, здатною не просто спокійно перемогти в Україні, але й нанести удари по натівським країнам. Для цього є певні підстави. Перша підстава – це криза Америки, яка сьогодні відбувається через виборчі складні перегони, коли Трамп, по суті, почав другий етап повстання в Техасі, де губернатор приймає самочинне рішення ввести Національну внутрішню гвардію для охорони кордону, і його підтримують всі республіканські штати, там, де є губернатор-республіканці. І зрозуміло, що це посилює напругу не тільки внутрішньої політичної боротьби, але й невизначеності, що може бути в наступному, коли Трамп може прийти до влади. З другого боку, це друга проблема, пов'язана з тим, що сьогодні у Фінляндії відбуваються вибори, і до влади приходить абсолютно натівський президент, немає значення, переможе Олександр Стуб чи Піко Хавісто. Вони абсолютні прихильники НАТО, вважають себе президентами натівськими вже. І фіни передали американцям 15 своїх баз, 3 військово-повітряних бази, одна з них готова приймати літаки F-35. По суті справи, Америка буде контролювати сьогодні все узбережжя Арктики, починаючи з Кольського півострова і закінчуючи фактично Балтійським найперше і Північним флотом, які зараз будуть закриті в горловині Фінської протоки, бо на острові, якщо не помиляюся, Ріссари, такі острові, на Фінська протока, вона якби з двох боків обнімає це Балтійське море. Знаходиться воєнна морська база Фінляндії, яку продають американцям. І зрозуміло, що для того, щоб щось змінити, потрібно якимось чином натиснути на країни Балтії, перш за все, Польщу або і саму Фінляндію. Чи може зробити це Росія чи ні? А російські експерти, які підказують Путіну, що робити, говорять, що ми втратили, звичайно, в Україні сухопутні війська, величезну кількість бронетехніки, але в нас абсолютно неушкоджені стратегічні ядерні воєнно-морські сили, підводні човни з ядерними боєголовками. І ми можемо натискувати сьогодні на Північному морі для того, щоб захищати арктичний морський шлях. Росія заявила про те, що вона є арктичною цивілізацією. Зрозуміло, що головна війна буде типу відбуватися там. Третій момент – це момент, пов'язаний з тим, що американці припинили Україні допомогу, на жаль, великий. Важко зрозуміти, що за цим стоїть. Певна політична гра Білого Дому на чолі з Байденом, який веде
таку політику терпеливого, так би, політехнології, терпеливої політехнології, даючи можливість Трампу максимально висловитися, знайти велику кількість конфліктів всередині і ззовні. Бо оскільки Байден ще не починав свою виборчу кампанію і не зробив жодних програмних заяв, або це є така нерішучість, викликана віком і внутрішніми проблемами, або це є просто продумана політика, оскільки заяви про те, що буде всіляко Америка підтримувати Україну, скільки потрібно, домовлятися з Грецією, передати на 200 мільйонів в Україні радянського озброєння там і так далі, це не вирішує стратегічної теми, пов'язаної з протистоянням Росії в Україні. І в зв'язку з цим є велике побоювання в європейців, що американці можуть не прийняти цього рішення. Заява спікера Палати представників про те, що що би там в Сенаті не придумали, це буде мертвий, так би мовити, закон в дорозі, да? Тобто це приїде, по суті, труп у нижню палату, означає лише одно, що зараз це питання повністю, питання допомоги Україні передано Трампу, і Трамп сказав, що він не пропустить нічого, що пов'язано, якщо не буде його плану по захисті від міграції, він не пропустить нічого. Фактично мова йде про те, що Трамп оголосив себе таким президентом-номіналом в Штатах і зараз веде досить жорсткий тиск на світову спільноту. В зв'язку з цим Росія користується подібною обставиною і вкидає масу інформації, в тому числі купуючи колонки у ліберальних засобах масової інформації, друкуючи там через своїх агентів чи симпатичних журналістів подібні статті. В реальності ситуація зовсім інша, а вона є об'єктивно такою, що Росія є абсолютно виснаженою в воєнному плані. В неї залишилось не так багато можливостей, і все буде залежати від того, наскільки Україні вдасться справитися з ситуацією продовження того типу війни, яка зараз ведеться. Цей тип війни нас не зовсім влаштовує, судячи по останніх заявах Офісу президента, що ми обороняємося, ведемо досить важкі оборонні бої, але разом з тим, це є, напевно, головною відповіддю, чим витримує Україні сьогодні натиски в 5-7 напрямках, які здійснює Росія, не жаліючи ні бронетехніки, ні живої сили. Менше з тим, в Сполучені Штати Америки розглядають перекидання своїх F-35 до Великої Британії, які будуть носіями ядерних боєголовок. Європа відслідковує, якими можуть бути якісні логістичні шляхи, аби швиденько захистити Литву, Латвію, Естонію і, в принципі, прикрити кордон, можливий, з Білоруссю і Україною. І розуміємо, що НАТО готується. Але чи готове європейське суспільство? І тут інформація дуже цікава. Європейці не хочуть іти в армію на захист власних країн, навіть якщо на них нападуть. Такі настрої продемонструвало опитування YouGov. Відтак, лише 7% британців готові піти в армію, якщо почнеться Третя світова війна. На 4% більше, якщо виникне пряма загроза їхній країні. Водночас у Німеччині готові стати на захист держави 17% громадян. У Польщі на 1% менше. Майже 38% поляків заявили, що евакуюються в більш безпечні регіони. Тобто ми розуміємо, що європейці для себе ще не усвідомили всієї тієї загрози, так, і продовжують жити в рожевих окулярах, що війна – це десь далеко в Україні, ну, а в них все спокійно і безпечно. Європейці живуть в такому світі, де інформація, як і продукти харчування, є основою споживання, причому невідомо, що більше споживається, інформація чи їжа. І зважаючи на багатоманітність політичного простору Європи, розширення його спектру через ультралівих і ультраправих, які виступають як скептики всього, одночасно говорять про те, що потрібні мирні переговори, і війни ніколи не буде. Беручи до уваги заяву Столтенберга, що він не бачить жодної загрози з боку Росії до наступу на НАТО. Мені здається, це просто такий хаос, коли от відсутність чіткого розуміння у політики Європейського Союзу, прежде за все, щодо Росії,
щодо можливості атаки, воєнної атаки Росії на Європу. І це не тільки пряма атака танками, ракетами і літаками. Це атака асиметричними способами ведення гібридної війни, коли у війну включаються всі можливі ресурси, соціальні мережі, кібератаки, інформаційні, психологічні операції тощо. Тому в цьому контексті європейці, які приходять сьогодні до певної політики, і різність поглядів між різними національними державами, відсутність чіткої лінії, в тому числі і Брюсселі, приводить до того, що подібні опитування не визначають реальності, яка має місце, зважаючи на те, що під час Другої світової війни 100% британців продемонстрували неймовірний патріотизм і готовність воювати, включаючи навіть пенсіонерів, які по всьому узбережжю сиділи в навушниках і слухали, як летять німецькі літаки Фау-1 і Фау-2. Тому в цьому контексті це не є досить показовим чи репрезентативним доказом того, що дійсно європейці не вірять у війну. Так, вони не вірять, вони тривалий час жили і виховувались в умовах, що війни ніколи не буде, що є система ядерного стримування, але ми бачимо, дійсно, американці не просто перекидають F-35, вони відновлюють діяльність ядерних баз в Британії, з якої пішли у 2012 році, і переміщують туди совершенно абсолютно нові гравітаційні ракети Б-61-13. Це нове покоління ядерних бомб, які мають принципово інші відмінності вагою до 50 кілотон. Тому я думаю, що в цьому контексті все одно йде мілітаризація Європи, йде зміна самої внутрішньої ментальної позиції європейців як нації, народів, які готуються до війни. І незалежно від того, що вони роблять, ми бачимо, що збільшується кількість не тільки збройних сил, Бундесвер збільшує, нарощується виробництво. Воєнно-промисловий комплекс стає чи не єдиним способом сьогодні дискусії всередині суспільства, але мова йде також про збільшення і ресурсів воєнних на збройні сили, на війну, на підготовку до війни, вкладаються гроші співставні з вчорашніми витратами на ковід. Тому я вважаю, що це питання лише дискусії, що європейське суспільство уникає розмов про війни, воно не хоче цієї війни, воно хоче вернутися в час золотого, такого, знаєте, процвітання мільярду, міленіуму, коли все було здорово, вони подорожували по островах, отримали великі зарплати, мали гарантовані страхові поліси і жили щасливим життям. Але світ зламався, і вони поступово це розуміють. Все буде залежати від того, як зараз відбуваються вибори до Європейського парламенту. Ми побачимо дискусії навколо цього процесу. І саме тут буде проявлена позиція тих, хто вважає, що війна може бути, і які будуть обирати Європейську народну партію, інші, хто, в принципі, бореться проти російської агресії, і ті, які будуть представляти інтереси там альтернативних для Німеччини, чи там лівих радикалів, чи правих популістів, тощо. І, звичайно, все буде визначати вибори в Америці, які тільки-тільки починаються з точки зору розуміння того, що може відбутися. Ну, про вибори в Америці ми ще з вами поговоримо, але на завершення, що може вплинути на думку європейців? Ну, просто, знаєте, так, запитую, фантазуючи, я не знаю, штучна пандемія, обвал економіки через кібератаки, які ви говорите, можливо, там пікети про палестинських мешканців, які живуть на території Європи і які просто захлинуть протестами і якимись, знаєте, такими неконтрольованими процесами. Що може вказати європейцям, що подивіться, це все форма гібридної війни з вами, а далі дійсно буде та тріада, яка, можливо, в такому трішечки поламаному стані, але та ядерна тріада, вона досі є. А ще, якщо підбурити білорусів, які там трішечки додадуть своєї зброї, своїх зусиль і будуть створювати імітацію вторгнення на територію Польщі чи на північ, коли європейці зрозуміють, що все-таки цей сценарій через років 5-8, але він все-таки реалістичний. Пам'ятаєте, що європейці мобілізувались тоді, коли сталася Буча і інші драми в Україні, коли
європейці побачили страхіття, жахи війни, кровопролиття, коли це було пов'язано з вбивством абсолютно невинних людей, з явищами геноциду, і тоді суд Гаазі прийняв рішення, яке по своїх наслідках ще до кінця не усвідомлено. Він видав ордер на арешт Путіна і його, власне, одної з помічників щодо депортації українських дітей. Я думаю, що такі серйозні вибухи навколо Європи, вони зобов'яжуть європейців дивитися на ці речі більш прагматично. Але Європа живе поза війною, попри всі обставини. Війна мало впливає. Війна в Газі, в Червоному морі. Зрозуміло, що це може статися тоді, коли Кім Чен Ын раптом надумає нанести удар по Південній Кореї, чи станеться якийсь драматичний інцидент, пов'язаний саме у війні навколо демократії, війну, яку ведуть сьогодні країни на чолі з Росією, цей осі зла, так би мовити. Але з іншого боку, події самої війни, і вони можуть викликати, про це набагато вже пишуть різноманітні спеціалісти, стомленість від неї. В реальності ця стомленість є лише способом тимчасово сховатися від реальності. В дійсності все буде навпаки. Мілітаризація, протистояння оцій осі зла, протистояння Росії як агресору, яка намагається сьогодні натиснути на сусідні країни. Ми бачимо ситуацію в Польщі, коли до влади прийшла інша політична сила, як змінюються настрої поляків. Ми бачимо до цього часу жорстку позицію народів балтійських країн. Ми бачимо, як діють фіни жорстко. Один із фінських депутатів взагалі проводив збори грошей на снаряди, на яких написати за вільну Фінляндію. Тому вчорашні нейтральні народи, які жили тривалий період часу, майже століття, в такому затиші, загубленості від холодної війни, вони не приймали в цьому участі, раптом стають на протилежну точку зору, не радикалізуються. Таке саме відбувається в Європі. Дуже багато залежить від того, які поводирі політичні будуть, що вони будуть говорити, як буде говорити преса, як писати журналісти про цю війну, і як вдасться Україні змінити свою риторику найперше, свою дипломатію, намагає стати більш жорсткою, більш ініціативною, більш сильною з точки зору демонстрації агресії Росії і, власне, незаконності та жахливості її дій на території України. Думаю, що в цьому контексті показовим є якраз суд Гаазі, який відбувається по позову Південно-Африканської Республіки щодо Ізраїлю. Нам треба задіяти всі ці механізми для того, щоб Європа щодня говорила про Україну. Нам треба зробити все для того, щоб усі можливості сцени цієї війни постійно бачили європейці. Тому що наша війна – це війна їх. Зрозуміло, почули вас. Наостанок хочу запитати, дійсно, ми так чи інакше повертались до того, що підсилити Європу в озброєнні допоможе в першу чергу Америка, тому що у них є ресурси і можливість, але вони зараз зосереджені на своїх проблемах. І ось те, що сталося у Техасі, ми сьогодні вже обговорювали з експертами, воно також викликає ще одне занепокоєння, тому що губернатора Техасу Грега Ебота нібито підтримують 25 інших американських штатів. І, ну, все-таки експерти кажуть, що йде мова не про нелегалів, а все-таки це пряма війна з Байденом і це війна за Білий Дім. Чи не завадить це Сполученим Штатам Америки залишатись лідерами, які дійсно, знаєте, воюють за демократію по всьому світу, і щоб в такому стані США все-таки змогло підтримати і Європу, і Україну, і інші країни? У нас ще буквально раз. Дуже коротко, так, якщо Байден ще не починав виборчі кампанії. І він сказав, що він готовий підписати саме жорсткий закон по південному кордону. І це струбувало Трампа, оскільки підриває його базу, так як Трамп зосередився виключно в виборчій кампанії на міграційній політиці, не говорячи більше ні про що на цей період часу. Це теж своєрідне повстання Трампа. Він
радикалізує політику, перетворює її не просто в шоу, але й в загрозу внутрішній демократії. І це загрожує нашій допомозі, загрожує дискусії щодо виділення допомоги не тільки нам, але й Ізраїлю, Тайваню і взагалі в цілому стабільності для всього світу. Чи буде, знаєте, цьому рішення сказати важко? Так, будемо очікувати. Дякую вам, Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО. В 2008-2011 роках допомагав нам розібратись з тим, що коїться в світі.